Романа Чмельова, лікарняний клоун Яня. На початку 21-го століття доля подарувала їй найкращу роботу у світі – в дитячій бібліотеці. Безмежно любить свою родину та рідну Україну. Також любить та цінує життя. Намагається розфарбувати його яскравими кольорами. Це незабутні враження, цікаві люди та надихаючі приклади їх життя. Любить цей світ. Вірить, що добро та любов – то є велика сила. В'ячеслав Шкафар – лікарняний клоун Бурік. Захоплюється виробами з дерева, полюбляє роздавати людям добро, посмішки та щастя. Учасник АТО – мріє, щоб український народ не страждав і впевнений, що Україна скоро розквітне. Отже, доброго ранку. Добрий ранок. Як у вас настрій, як у вас справи? Я бачу, що у нас вже гарний настрій. Дуже гарний. Ми бачимо, що ви сьогодні завітали не самі, так? І не з пустими руками. Так, з друзями. З друзями. Ми завжди з ними подорожуємо, ходимо в гості. Це Шуша, і пропоную, може, привітається. Вона дуже любить вітатися. Ось яка. Ось саме навіть так. І я ж теж. П'ятішечку. Треба ще її зловити. П'ятішечку. Шуша ще вона така. Шустренька мишеня. Розкажіть, будь ласка, про ви лікарняні клоуни, так? Так. Це професія, покликання, хобі. Як це можна описати? Це покликання душі. Тому що туди ми носимо щастя дітям, щоб вони виздоравливали швидше. Тому що це дуже важкий процес і для дітей, і для батьків. І ми просто лічимо їх своїм сміхом, розвлеченням, відволікаємо повністю від болезні, і ми ходимо туди к здоровим людям, щоб вони чувствовали, що вони здорові, не больні. І ми з ними спілкуємося, як зі здоровими. Є дійсно діти, які просто з тих чи інших причин можуть бути в лікарні місяць-два, а іноді може і більше. А ще буває, що їх ніхто не відвідує, я так розумію, багато таких. Є навіть такі дітки, що з районів, і батьки просто не можуть, у них немає можливості, якщо інші діти, і вдома господарство, був такий хлопчик, і він вже дорослий, бо він вже не по роках дорослий, і ми завжди приходили, він завжди був контактний, він дуже добряк такий. Ну і чекав на нас, а ми на нього завжди залюбки заходили в палату, Петя, він усміхнений, це посмішка постійно, і від нього заряджаєшся. Хоча дитина з онкології і дуже багато там провела часу. Тому як ми потрібні їм, і вони також діти надихають, дають силу. Силу і переосмислення взагалі. Коли все ж таки у нас в Миколаєві з'явились лікарняні клоуни? Як давно це вже ініціатором було давно ще діалог організації, мабуть, 12-го року. А ми вже два роки, 17-го року. Випадково. От клоун надо, приходить твоє життя просто випадково. Були на базі бібліотеки у нас збори клоунів, до мене підійшли. Кажуть, не хочете бути клоуном? Кажу, ну який клоун? Ні, я бібліотекар. І просто не уявляла, ну і що я буду там робити? А потім просто додали мене в чат. Так, якось без дозволу. Добровільно примусово вийшло. О, знайомі історії. І просто дівчині не було з ким іти. А у мене п'ятниця була вихідний. І вона бачить, ну каже, ну хто? А клоуни ходять парами. Хоча інколи буває по одному, у нас ось Бурік завжди ходить, буває... Не завжди, але багато. Ну, частенько. Так, сьогодні ви в нас Яня та Бурік. Так, так. Так, я Бурік. Я навіть ім'я іноді забуваю. Бурік і Бурік, зателефоную так йому. І я пішла тоді в п'ятницю просто спробувати, ну, просто підтримати людину. Я ходила перший раз, ну, вже з носиком, собі щось придумала, якийсь образ, і дивилася, це Оксана, вона зараз у Львові мешкає, поїхала. Я за нею ходила і дивилася з відкритим ротом, і все дивлюсь, потім думаю, Аня, ти теж сьогодні клоун, давай щось підключайся, щось роби. Тому, ну, ось так, випадково, так, мабуть, от... Так, я теж звичайно, абсолютно звичайно. Так само десь два роки тому, так? Год назад, чуть більше, ну, примерно півтора. Тоже на соборной мы от ассоциации стояли, там палатка, там ярмарка была, и ко мне тоже девчата подошли, не хотите быть клоуном? А я в военной форме, с флагом. С прапором. Значит, ты тут клоун. Я похож? Он говорит, да, вы нам подходите, у вас такая улыбка там. Ну, я говорю, давайте попробуем. Попробовал, получилось. Забывала мы его. Да, и все, и меня как понесло. И уже тянет в воскресенье.
і мене вже тянет к дітям, знаю, що треба допомогти. Ви кожної неділі так відвідуєте лікарні, відвідуєте дітей? Стараємося, да, стараємося. Дуже по мірі можливості, тому що ми всі працюємо. Ну так. І треба хоча б чуть віддохнути, і, звісно, якісь господарські роботи залишаються на воскресенье. Ну, я стараюсь лично виділяти півдня дітям, а потім вже своїми ділами займатися. Так само виходимо. Тому ми хотіли, щоб нас було побільше, щоб ми якось могли в різні відділення піти, в різні лікарні. Бо в Фейсбуці бачила допис тато, знайшов групу рівненських наших колег і каже, чому у нас немає клоунів? Ну, йому пишуть в коментарях, є вони. Але може... А скільки у нас зараз? Ну, постійно, ну, шість, якщо так, шість. Це мало є, і їм дуже мало. Да. І ми не завжди можемо навіть у вихідні. От я працюю в неділю, через неділю, тому, ну, щоб зібратися, ну, і свої справи, звісно. А чи відвідували ви лікарні, які в області знаходяться? Ні, в області ні. От зараз ми недавно відкрили для себе стоматологію. От ми після студії зараз йдемо в стоматологію опять зажигательно. Це вже буде третій раз. Там взагалі супер. Там дітки вот такие приходят с зубной болью, а тут мы, и все такие обалдевшие. Что это такое? Ну, потом все, про все боли забывают. Вырывайте зубы, пока мы відволікаємо. Про все боли забывают, там ребенок выходит, ему только что вырвали зуб, он плачет. Я быстренько его отвлек, все, он уже со мной дерется на шариках. Я мамке говорю, а он уже забыл, что зуб у него болит. А он уже все, зуба нету и забыл. Він вже грається. Ми ще не входять там, де беруть зуби, поки ми просто так в фойє, де вони збираються. Але може колись, ну, треба це такий контакт з медиками також. Ми намагаємося, що ми є помічниками, ми не є, ми не відволікаємо. Але це праця дуже велика, щоб нас розумію, так сприймали. Для, точніше, для дітей, так, це завжди сюрприз. Тобто ви не повідомляєте, так, ні, що ми ось будемо вдва. Дві години, так, ми прийдемо. Ми приходимо в лікарню і кожному індивідуально заходимо в палату. Тобто дитина не чекає. Ми підходимо, стучимося, засовуємо нос. І ви такі всі обалдівші, що це таке? У мене навіть порой спрашують, там, я захожу, а з мальчиком папа сидить. А він так на папу, папа, це ти заказав? Я говорю, хто заказав? Кого? Куди? В общем, я виграю ситуацію. Прикольно виходить, імпровізація повна. Такі... Феерические выражения, это вообще, у детей вот такие глаза, но мы, естественно, тоже обалдеваем от их реакции, ну вообще. Тобто ви самі вирішуєте, в яку лікарню ви будете йти і до яких діток, правильно? Чи все ж таки є, да, такі, конечно, що просять, а завітайте, будь ласка, до моєї дитини? Якщо ми от в відділенні ходимо, і бувало таке часто, що родители приходять і к нам в палату зайдіть, а ми ж все одно йдемо по порядку, вони цього ж не знають. А ми в кожну палату по порядку, поки все відділення не обійдемо. Поки всім не уділимо увагу. В обласну лікарню, поки туди, в різні, там багато, да, відділень. Травматологія, онкологія, хірургія дуже багато. Тому і палат дуже багато, дітей багато. І дійсно реакція більше батьків. Вони просто не очікують. Якщо ще палата відчинені двері, і тут такі, опа, ми от були в неділю. Було взагалі феєричний вихід, бо, ну, просто бувають різні виходи, а це просто. І такі батьки. Що це? Хто це? Ми. А то, що замовляють, ми кажемо, нас ні, нас не замовляють. Ми самі приходять. Скажіть, чи є у вашому покликанні, так, якісь складнощі? Ну, єдине, що фінансове. Тому що ми волонтери, а нам нужны там реквізити, нам нужны шарики, там ті мильні пузирі. Я так розумію, що костюми, оці всі шапки, перуки. Да, ми все самі все делаємо, да. Придумаємо собі образ там. Хендмей у нас. Да. Я зробив собі сам костюм. Ну і там дівчатки швії помогли. А що ж, давайте покажемо нашим глядачам, як ви вітаєте дітей, як ви заходите до них у палату. Так, хай Шуша там собі сідає зручненько. Так. Зараз. Ми преображаємося. Ну, ми будемо так. От у нас невеличке перевтілення зараз відбувається, друзі. Ну, от не знаю, я в дитинстві чомусь насправді клоунів боялася, але зараз от у мене якраз буде змога дізнатися, чи цей страх пройшов, чи все ж таки ні. Як ти думаєш? От я навіть не знаю. Ну що, Світлана, можеш вже глянути, що скажеш? Так, я можу глянути, страшно? Так. Ні, прикольно, насправді. Привіт, я. Як дуже швидко. Привіт. Ось таке невеличке перевтілення у нас, так? І зараз ми
скажемо, що ми пішли не з пустими руками. О, да. Ось і у вас, і у нас цибульки, знаєте, щастя. Хороше настроєння ми. Тобто це, ви завжди ходите з цими кульками, я так розумію, так? Да, кульки і шарики. Ми використовуємо, якщо дітки манесенькі. Але цибульки щастя, вони приносять щастя всім. Так? І дорослим, і малим, от хай ваші студії будуть. Це дійсно так. Ви бачите, друзі, я зловила кульку щастя. Ось вона у мене. Ох, щастя буде вашій студії, хай буде вашим гостям. Дякуємо. І вам всім щастя. Скажіть, будь ласка, як реагують діти? Чи є такі діти, які, ну ось як Світлана казала, що в дитинстві вона боялася клоунів? Є. Буває дуже рідко, буває. У вас так... просто немає цього розкладу. Мені здається, це вона лякає. Буває, ну это очень редко, очень-очень. Бывает такое, что ребенок не хочет нас видеть, и мы в эту палату не заходим. Видим, что у него стресс, он не хочет. Вот в этот раз было тоже в это воскресенье, в прошлое. И мы в эту палату не пошли. Несколько раз было попыток, несколько попыток, но ребенок не захотел, и мы пошли в следующую палату. Для нас да. Господар больше. Да. И спочатку здивування є у дітей, а потім зацікавленість. І навіть ті, хто трошечки боїться, готово. Ми круто. Наша команда тут дуже підходить. Ми беремо. Так. Так, ага, мені, мабуть, потрібно зняти окуляри, так, спочатку? Давай, я тобі допоможу. Дякую. Ні, мені щось не личить твої окуляри, насправді. А зазвичай ми також одягаємо окуляри, і не тільки собі, і батькам. Я так розумію, що ще й інший одяг є, і у деяких є ще й перука, так, друзі? Ну що, ми схожі на клоунів? Ну, хоча вже п'яточок в нас є. У мене добре виходить? Супер, супер. Як можна до вас долучитися? Скажіть. Так, що ми? Та легко. Та приходьте до нас. Да, просто приходьте. Ми відкриті. У нас є листовочки, да. Там наш електронний адрес. Але ж люди мають знати, куди приходити або куди писати. У Фейсбуці, ось я розкажу, є група «Лікарняні клоуни Миколаєва». І в Інстаграмі також ми є. Тому так само шукайте українською мовою «Лікарняні клоуни Миколаєва». І долучайтеся. Ми всіх беремо. Ми без кастингу, я навіть написала в Фейсбуці, що є зараз акція діє. Без кастингу ми беремо усіх. Тому і дорослих, і малих. Ну, я шуткую, малих не беремо. Це з 21 має бути 21 рік. Ну, по кодексу, є кодекс клоунади. Але серйозно? Є все. Я знала про є. Є таке. Що ж, дякуємо, що завітали до нас. Дякуємо, що робите. Ось це дійсно важливо, тому що, як ми вже казали і повторювали це впродовж нашої розмови, цим дітям їм дійсно необхідна підтримка, якось підбадьорити їх, розвеселити. І це дійсно чудова справа. Я бажаємо, що це дійсно чудова справа для того, щоб діти дійсно справді змогли повірити в себе, що вони зможуть подолати будь-яку хворобу, не дивлячись ні на що. Так, так, так і буде. Так, любов переможе, добро.